Всім привіт, це шоу-бісики, я Марина Данилюк-Ермолева. Продовжуємо розповідати про заощурятню. У цьому випуску, чому санкції проти Російської Федерації в Україні перетворюються на комфортний бізнес і кому за це не соромно. І почнемо ми з людини, яка публічно неодноразово захищала російських олігархів від санкцій Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. Це Давид Арахамія, очільник фракції «Слуг народу» у Верховній Раді. Сказочний долбайоб. Це відомий американо- і англофоб, який напередодні вторгнення Російської Федерації 24 лютого багато дуже розповідав у пресі, що розвідки цих наших країн, дуже дружніх до нас союзників, нагнітають похлеще, ніж Скабєєва. Ця мила людина, яка отримала український паспорт з рук президента Петра Порошенка у 2015 році, відповідає у своїй фракції за те, щоб рядові депутати монобільшості завжди мали за що поїсти, тобто мали зарплатню у конвертах. У нього навіть є чудовий партнер по цій справі, ще один слуга народу Саша Трухін, який уникнув покарання за минулорічну п'яну ДТП і якраз таки відповідає за постачання печеньок із рук в руки. Я на всякий случай згружу вам 150, оставити собі, просто як бонус. Ти розумієш, що камера знімає? Ти це накручуєш. 150, от це конфет, шоколада, печеньки, от це те, що ми не нажирали. Мені це камера, що я що поки Сашу Трухіна сховали за судовими соснами. Але постало питання, де ж брати гроші ЗІН? Бо ж до війни десь взяти 20 тисяч на одну людину за правильні голосування кнопками було якраз не проблемою. Про що на всіх телевізійних ефірах розповідали з такою честю і гідністю самі депутати «Слуг народу»? 20 тисяч доларів? Ребята, ну давайте відверто. Для такої країни, як Україна, багатої. Ну це повний демпінг. Якщо це дається за якісь там голосування чи ще за щось. Ну як це повний? Ви вважаєте, що це замало? Дивіться, коли Коломойський пиляє 30 мільярдів на енергоринку. Слухайте, ну коли пані Людмила хоче ще обшуки. На схемах на шахтах державних і звідти пиляє мільярди. Ми говоримо про якісь абсолютно смішні речі. Ну а зараз Давид Арахамія дав інтерв'ю недавно журналу Forbes, де сказав, що депутатські тушки різко здешевшали. І як системного явища цього більше не існує, але депутатський цінник зараз сильно знизився і спробу вплинути на тих чи інших депутатів намагалися робити, скажімо, дрібні олігархи. Така історія була відносно нещодавно. Не називатиму прізвище бізнесмена, але для нього все закінчилося плачевно. І бажання на когось впливати, комусь платити, гадаю, відпало надовго. Водночас Давид Арахамія визнав, що подекуди Банкова застосовує іншу мотивацію до депутатів, аби схилити їх до правильних голосувань. Якщо перевести із мови людини Арахамії на людську, що ж таке мотивація, то це, наприклад, не заводити кримінальних справ на державних зрадників, які представляють партію ОПЗЖ. Щоб партія ОПЗЖ зараз в унісон голосувала із зеленою монобільшістю. Думаєте, нам було просто знаходитись тут з першого дня війни, але ми забезпечували кворум Верховної Ради України, особливо 4 березня. І ми працюємо і зараз заради єдності. А я вважаю, що ті, хто зараз протидіють ініціативам влади, це є саботажники. Ну і безумовно, щоб за отаку мотивацію окремі депутати ОПЗЖ смачно цілували зелені попки влади. І от тепер постає питання, як же утримувати всю цю зелену щурятню під час війни, особливо якщо ми живемо багато місяців поспіль фактично у борг за гроші західних платників податків. А все дуже просто. Зберігати в Україні, у воюючій країні з Російською Федерацією, бізнес російських олігархів і найближчих друзів Путіна. А на відкати від такого компромісу з російськими олігархами утримувати зелену монобільшість. Ось як пише про те, як конфіскують російські активи по всьому світу, крім України, українське видання «Дзеркало тижня». Загалом із 24 лютого західні країни арештували російських активів більш ніж на 30 мільярдів доларів. А якщо врахувати ще й активи російського центробанку, то понад 330 мільярдів доларів.
У США створена і працює міжнародна група з пошуку російських активів із красномовною назвою Russian Elites, Proxies and Oligarchs. Її співробітники знаходять, арештовують або затримують майно та гроші росіян, фінансові рахунки, яхти та судна, нерухомість. Допомагає їм робоча група Єврокомісії Freeze and Seize, посилена фахівцями з Канади, Японії, Австралії та Великої Британії. Так от, на тлі усіх цих західних арештів Україна просто таки виглядає дуже-дуже непристойно. Зазвичай у нас в Україні прийнято сміятися із німецького уряду під керівництвом Олафа Шольца, але тут варто зауважити, що вранці 21 вересня 250 німецьких поліцейських прийшли з обшуками на баварську віллу ще одного дуже відомого російського олігарха, близького Путіна олігарха, Алішера Усманова. Він підозрюється у тому, що не виплатив німецькій казні десь півмільярда податків у євро, тобто шалені-шалені гроші. Як зазначають німецькі видання, він не платив ці податки з 2014 по 2022 рік. Тобто, фактично, можна відповісти на питання, що ви діляли ці 8 лет, коли от бомбили Донбас. Так от, можна чесно сказати, олігарх Усманов не платив податки німцям у цей час. Німецькі видання пишуть, що у приватних володіннях цього російського олігарха знаходиться 24 об'єкти в Німеччині і в тому числі 3 вілли у Баварії. Тобто уявіть собі, який нюанс. Російський олігарх зараз вкладає кошти і краде, знову ж таки, кошти у німців, причому в тій землі, в Баварії, яка породила все-таки, мабуть, найкраще, що було в Третьому рейху. На тлі от таких новин із Німеччини хочеться передати палкий привіт українському РНБО, де уже тривалий час не накладають санкції на ще одного путінського друга Аркадія Ротенберга. Ще 15 липня уряд під керівництвом Дениса Шмигаля рекомендував накласти санкції, але, як ми бачимо, 2 місяці з гаком пройшло, а все не на часі. Більше того, українські суди дозволили Аркадію Ротенбергу відкрити для торгівлі його величезний торговий центр у Києві Ocean Plaza. Дивовижна річ, тому що це просто таки особистий багаторічний друг Владимира Путіна, його приватний гаманець і безпосередній учасник анексії нашого українського півострова Крим. Більше того, це прямий проєктувальник Кримського мосту, знаменитого, який хочуть зруйнувати всі українці там ударами ракет, хаймерсів, всього чого завгодно. А ще це людинка, якій Путін настільки довіряє, що, наприклад, його приватний палац у Гліджику він переписав на свого друга, знову ж таки, Аркадія Ротенберга. Ну і загалом у Росії зараз немає жодного великого проєкту, який би не курував саме цей путінський дружок. Сейчас, что не стройка государственной важности, то Ротенберги, а ключевые заказчики семьи «Газпром» и «Росавтодор». Газопровод века, сила Сибири, Ротенберги. Спасти Олимпиаду в Сочи едва ли не в последний момент, конечно, они. Дорога между городом и горнолыжными курортами стоила 8 миллиардов 300 миллионов долларов. Скоростная магистраль на побережье Черного моря 2 миллиарда 100 миллионов. Медиацентр еще 387 миллионов долларов. Чемпионат мира по футболу. Ротенберги снова строят дороги и аэропорты. Трасса Москва-Санкт-Петербург, опять они. И даже новая стройка века, которая непременно сменит Керченскую. Мост на Сахалин тоже отдано Ротенбергам. Обещанный Путиным мост, по самым скромным оценкам, войдется в бюджету в 10 миллиардов долларов. Это как все расходы в России на образование. Тож скажіть мені, будь ласка, після такого сюжету, на кого ще мала накладати санкції Україна? Чи знову ж таки у нас не на часі, навіть у той час, коли, я вибачаюсь, Німеччина вже проводить обшуки на вілах російських олігархів? Як пише знову ж таки видання «Дзеркало тиждень», скільки у нас промоглися забрати активів у російських олігархів із 24 лютого, цитую. В Україні несамовитими спільними зусиллями, цитуючи Нацполіцію, домоглися арешту активів на понад 4,6 мільярдів гривень. Страшні гроші, навіть за нинішнім курсом, це щось близько 125 мільйонів доларів. Зрозуміло, що Україна не та юрисдикція, де товстосуму звикли ховати свої гроші чи тримати літаки з суперяхтами. Україна ще краща. Вона багаторічний бізнес-партнер і бізнес-донор Росії. Місце, де росіяни роками заробляли, а не витрачали чи зберігали гроші. Із найсвіжіших новин, як українська влада і українські суди бережуть бізнеси російських олігархів в Україні. Отже, Львівський апеляційний суд днями, а саме рішенням від 12 вересня, скасував арешт майна
готелів «Дністер» – це у Львові, і «Либідь» – це у Києві. Це активи небезвідомого такого товариша Олександра Бабакова. Сам Бабаков – це колишній віце-спікер Госдуми Російської Федерації, який у свій час голосував за анексію півострова Крим, щоб він став частиною Російської Федерації. І ця людинка уже кілька років поспіль перебуває знову ж таки під санкціями Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. Олександр Бабаков відомий тим, що це людина, яка безпосередньо відповідає за розвиток військово-оборонних комплексів. Це спеціальний представник Путіна по взаємодії із організаціями росіян, тобто співвітчизників за кордоном, і багаторічна довірена особа приватна Путіна. Бабаков є мажоритарним акціонером низки українських енергетичних компаній, наприклад, Рівне, Обленерго Житомир, Обленерго Чернівці, Обленерго Миколаїв, Обленерго Закарпаття, Обленерго та інших. Тож уявіть собі, умовно, бомблять місто Миколаїв, бомблять Миколаївську область. Українці сплачують за світло компанії Бабакова. І Бабаков знову ж таки спрямовує всі ці денюжки на розвиток військово-промислових комплексів Російської Федерації, щоб далі фінансувати убивства українців і геноцид. Ну і ще один російський олігарх, який намагається уникнути санкцій, намагається скористатися підтримкою Банкової, Ростислава Шурми, Андрія Єрмака, Татарова та інших персонажів у владі. Це Мішенька Фрідман. Він теж причетний до фінансування військово-промислового комплексу Російської Федерації. Цитую. Партнерство бізнес-групи «Альфа» в Росії з російським оборонно-промисловим комплексом вимірюється десятиліттями. Після анексії Криму та окупації частини Донбасу в 2014 році «Альфа-банк» продовжував видавати кредити на пільгових умовах державним російським компаніям, які виробляють зброю. Річ у тім, що тамтешнє ОПК, хоч і велике з часів Радянського Союзу, але є вкрай неефективним. Навіть попри колосальні бюджетні замовлення від Міноборони РФ та щедрі експортні контракти з Індією, Китаєм, Туреччиною та іншими, щоб втримати російські збройні компанії у тонусі, на допомогу прийшли банки з пільговими кредитами. Смішно, звичайно, якщо хтось думає, що банкіри йдуть на поступки від доброї душі чи під примусом ФСБ. У 2017 році Міхаїл Фрідман отримав перші санкції від Сполучених Штатів Америки. Це, до речі, в той час, коли у нас у Львові проводився джаз-фестиваль під кураторством, знову ж таки, Міхаїла Фрідмана. І в той час, коли мер Львова Садовий розповідав у своїх інтерв'ю публічно, як же он дружить з Мішею Шуміша, в принципі, дуже неплохий, хороший такий русський олігарх. Так от продовжу розповідати, як Мішенька Фрідман і після 2017 року помагав військово-промисловому комплексу Російської Федерації. У 2017 році, коли санкції США за втручання у вибори проти російської еліти почали посилюватися, Міхаїл Фрідман оголосив, що Альфа-банк пішов з ринку ОПК. Щоправда, як виявилося пізніше, до виходу банк встиг врятувати від банкрутства не один оборонний завод. І я думаю, це не секрет для наших глядачів, які зараз дивляться це відео, що за останні 7 місяців Михайло Фрідман просто таки кілька разів намагався різними способами отримати український паспорт, розповідав про те, що він же наш, український, він же родився во Львові, і поэтому от йому треба дати цей український паспорт. І з останньої новини намагався дати хабара українському уряду, а саме Офісу президента України. Цей хабар вимірювався у суму 1 мільярд доларів, хоча, в принципі, мав іти безпосередньо у Альфа-банк. І за оцю суму, за отакий відкатик, Михайло Фрідман просив, щоб з нього Україна посприяла, щоб з нього зняли санкції хоча б в Європейському Союзі. Знаєте, я уже мовчу про цей цинічний лист Арахамії щодо того, який же ж крутий Роман Абрамович, ще один, до речі, приватний гаманець Володимира Путіна, що він такий просто до рану його прикладає, що куди там цьому Оскару Шиндлеру, що Роман Абрамович просто таки власноруч врятував 400 тисяч українців. Хоча, в принципі, чому їх було рятувати, якби російська армія не прийшла і не окупувала Україну
я вже не кажу там з 2014 року, бодай не окуповували її з 24 лютого. Так от мої джерела подейкують, що цей цинізм українських представників влади і бажання пропетляти та заробити від Андрія Єрмака та Татарова і Арахамі, ще одного зеленого дружка, настільки вразили зелених партнерів, що під час останнього візиту, коли державний секретар Ентоні Блінкен приїжджав на розмову приватну із Володимиром Зеленським, то там на цій зустрічі звучало окремим блоком питання того, як українська влада, попри позицію Заходу, намагається відбілити російських олігархів. Так от Володимиру Олександровичу на підвищених тонах пояснили, що Україна чомусь не старається у цьому питанні як Захід. І це абсолютно не ок і не сприяє перемозі. Не знаю, наскільки добре почув меседжі від Блінкена особисто Володимир Олександрович, але мені здається, чимало розкладів змінив ранок 21 вересня, коли Путін оголосив мобілізацію. Необхідно прийняти наступне рішення. Оно в полной мере адекватно угрозам, с которыми мы сталкиваемся. А именно, для защиты нашей Родины, ее суверенитета и территориальной целостности, для обеспечения безопасности нашего народа и людей на освобожденных территориях, считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Повторю, речь идет именно о частичной мобилизации. То есть призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе. И прежде всего те, кто проходил службу в рядах вооруженных сил, имеет определенные военно-учетные специальности и соответствующий опыт. Призванные на военную службу перед отправкой в части в обязательном порядке будут проходить дополнительную военную подготовку с учетом опыта специальной военной операции. Указ о частичной мобилизации подписан. В соответствии с законодательством об этом официально письмами будут сегодня проинформированы Палата Федерального Собрания, Совет Федерации и Государственная Дума. Ну і коли на війноньку із Україною зібрався сам правнук Льва Толстого Петя. Будет нужно, не волнуйтесь, депутаты Государственной Думы такие же граждане Российской Федерации, как и все остальные. И если будет нужно Родине, мы, конечно, готовы. Другой вопрос, что сейчас мы занимаемся той работой, которую как бы, без нас, наверное, вряд ли кто-то сделает. Нам даны полномочия, мы избраны в федеральные орган власти и должны принимать законы, которые обеспечат свободу России. То есть вы готовы встать в строй? Так точно, так точно. Мы все и так в нем находимся. Тому давайте нарешті забувати про рятівні палички для російських олігархів всередині України. Типу, давайте створимо тут спеціальний фонд для російських олігархів, щоб вони кидали денежку на відбудову України. Чи давайте дамо український паспорт Фрідману, тому що він родився во Львові, ну а там ми якось розберемося. Чи ще одне, давайте порятуємо Абрамовича і Бабакова, тому що вони, в принципі, неплохі ребята. Давайте зафіксуємо раз і назавжди в своєму моменті, що гроші на відбудову України будуть давати наші західні партнери, наші західні союзники, які 7 місяців поспіль вигрібають цю війну з нами. Ну а для Арахамі, Єрмаків і Татарових я хочу сказати одну річ. Що всі ці листи про Янгола Абрамовича, що всі ці спроби взяти 1 мільярд хабара від Фрідмана, що всі ці зелені світла для грального бізнесу Бабакова, тому що він спеціально в 2021 році скупив чимало українських готелів, які намагаються зробити їх під казино, це насправді така штука, як стати спонсором війни проти України на стороні Російської Федерації. Тому що кожна копійка із заробітків цих російських олігархів, вона йде на те, щоб купити російській армії нове озброєння. Купити його в Китаї, купити його в Північній Кореї, купити його на чорному ринку. Заплатити зарплату всім тим людям, які підписують контракти і йдуть вбивати українців. Щоб утримувати, знову ж таки, цих 300 тисяч нових убивців, яких покликали на війну Шойгу і Путін. Ну і вибачте, якщо ви зараз у часи війни рахуєтесь українським депутатом, урядовцем, працівником там банкової, навіть там радником президента, типу Арістовича чи Подоляка,
Якщо ви є українським суддею і рятуєте росіян, хороших русських олігархів, це означає, що ви спільник Російської Федерації і Путіна у цій війні проти України. Що ж стосується Давида Арахамії і чистоти намірів цього зеленого щура із бігаючими очима, я хочу нагадати один момент. Якщо 2 роки тому він особисто просував ідею скорочення української армії. Зокрема, хоча б вести розмови і прорахунки щодо можливого скорочення чисельності для того, щоб чи збільшення бюджету, ми розуміємо, що бюджет це завжди така цифра, яку завжди не вистачає, вона захищена стаття для оборони, але завжди немає достатньо коштів для того, щоб переозброювати армію. А також хочу нагадати, як палко після цього його зустрічали українські ветерани на вокзалі міста Костянтинівка. Ви ж там армію хочете сокращати, а ви щось зробили для цієї армії? Сидіте безвольні, боїтесь слова сказати, трусливі, попродавались, по 5000 вам платять, позоріще, Мені здається, що Давид Арахамія колись таки дострибається і піде шляхом Нестора Шуфрича. Всім дякую за увагу, це були шоу-бісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Дякую за перегляд, поставте, будь ласка, коментар, лайк цьому відео. І велика подяка всім нашим спонсорам і патреонам, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу випускати ці відео. Лишайтеся з нами.